Про цю видатну американку з українським корінням Квітку Цісик знає увесь світ. Знають Сполучені Штати Америки. Не знали лише ми, тому що радянська влада тихенько все замовчувала. А попри все, ця тендітна жінка володіла просто унікальним голосом. У Тисменницькій спеціалізованій школі вшанували пам'ять Квітки Цісик, для якої Україна була рідною домівкою завжди у серці. Її голос звучав у оперних та естрадних залах, рекламних роликах, але найбільшу славу принесла їй українська пісня, яка у її виконанні сягнула вершинного злету. З того часу минув уже ось 61 рік, а її голос невпинно лунає над світом, примножуючи пісенну славу України. Засли вогні. Можливо, будучи чистокровною американкою, Квітка Цісик була би на найвищих вершинах мистецтва в Сполучених Штатах, хоча і так оцінка її діяльності однозначна. Таких талановитих людей у ХХ столітті було не так вже й багато. Для нас Квітка Цісик – це не просто артистка, яка претендувала на Оскар та інші найвищі нагороди Сполучених Штатів Америки. Перш за все, це свідчення того, що Україна завжди була повна талантами. А Квітка Цісик ніколи не забувала, що вона українка, випускаючи диски улюблених українських пісень, які в її виконанні звучали просто захоплююче. To carry on.
Тож варто подякувати тій Смілянській школі, яка не забуває видатних земляків за межами України і вшановує їх пам'ять.